Вітаю вас любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Вітаю вас в цей недільний день і, можливо, останнім часом ми бачимо таке незвичне для нас перенасичення онлайн-богослужінь, онлайн-трансляцій з церков різних. Але насправді я вам хочу сказати, що це дуже добре. Тому що неправильно було, коли його було так мало. І коли зараз ми бачимо різні трансляції з різних богослужінь, спів, проповіді, виступи наших діток, це дуже чудово, тому що Господнє ім'я славиться. І було б дуже прекрасно, якби після карантину наша активність людей з церкви, які навчилися знімати, які навчились монтувати. І я впевнений, що в кожній церкві, яка робить трансляції, піднялися люди, які розібралися в нових сферах для себе. І хай ці люди надалі трудяться, щоб не було в майбутньому. Щоб Господнє ім'я прославлялось, і щоб наші уста не закривалися. Щоб ми розказували про Господа, тому що це наше основне покликання. Я вітаю вас і благословляю, друзі, на цей день. І давайте зараз разом прославимо Господа.
сказує, що царство Боже не покрите, і ім'я Христове ворог наш побитий. Господь, ми славимо, славимо, бо за нас воює, темря удолає, вказує, що царство Боже не покрите, і ім'я Христове ворог наш побитий. Господь, ми славимо. Слепый за Бога, та снова побачив я.
Ми вклоняємось тобі. Ми звеличуємо ім'я Твоє. Ми дякуємо за силу Твого воскресіння. Ми поклоняємось тобі. І хочемо, щоб Твоя любов, Господи, вона супроводжувала нас всюди і у всьому. Ми віддаємо тобі всю славу, Ти достойний прийняти. Наш добрий Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Сьогодні я хочу порозмишляти на таку тему, як страх. Ця тема дуже актуальна для людей будь-якого континенту, будь-якого кольору шкіри. І в будь-якому часі страх вмикається тоді, коли людина попадає в якісь умови, незвичні для неї. І щоб вижити, щоб адекватно все оцінити, щоб розуміти все правильно, вмикається страх. По суті, це добре боятися. Але Слово Боже багато раз пише «не бійтесь», «не бійся». Багато разів пише «не боятись», що ми не маємо боятись. І давайте розберемося, про що йде мова. Сьогодні такий важкий час в плані пандемії, в плані епідемії, яка шириться світом з геометричною прогресією, швидким темпом. І це не може не лякати, тому що це щось нове. Але багато людей входять в стан переляку. Стан страху. Але так не має бути. В міру боятись – це добре. Але для того, щоб діяти і приймати якісь рішення. А в стані перебувати, в стані страху і переляку, ми не маємо. Тим більше християни – люди, які надіються на Господа. І сьогодні, буквально до теми цих роздумів, в програмі «Біблія в смартфоні» просто дуже доречно я прочитав один вірш з Біблії. Книга пророка Ісаїї, 41 розділ, 10 вірш. «Не бійся, я з тобою, не хвилюйся, бо я твій Бог, тебе зміцню і допоможу тобі. Звитяжною правицею підтримаю тебе». Господь закликає нас не боятись. Але є один нюанс, який супроводжує кожне місце, де написано про страх. Немає страху, бо я з тобою. Я Бог твій. Не хвилюйся, коли Він з тобою. В тебе не буде страху, коли Він з тобою. Коли ти в ньому шукаєш надію і на нього покладаєш всі свої самі важкі ситуації і обставини, тоді страх не має влади над тобою, бо ти відданий в руки Господа. І це, друзі, теоретично звучить правильно, логічно, але як це практично зробити? Господь хоче втручатися в твої проблеми, в ті обставини, які в тебе зараз є. І я вам зізнаюсь, я дуже комплексував ще досить недавно на цю тему. А як же якісь прорахунки, якісь обставини, які ти сам наплодив в своєму житті? І відповідь, за які ти несеш, і плоди, яких ти пожинаєш. І я якось уникав можливості кликати Господа в ті обставини. Але одна моя дуже хороша знайома, яка є служителем в церкві, сказала: «Господь хоче вирішувати будь-які твої проблеми. Ти для нього дитина, і він хоче втручатись в будь-які проблеми, навіть якщо ти їх
наробив, настругав, накопичив сам. Він хоче втручатись. І це такі очевидні речі. Я не соромлюсь цього, друзі. Можливо, хтось думає, ти пастор, ти досвідчений служитель. Я людина, і в мене є такі самі виклики, як і всіх людей. Такі самі переживання, які стосуються багатьох сфер. Фінансової сфери, дітей, які ростуть, і встигнути за ними, щоб вкладати правильні речі в їхнє життя. І багато інших сфер. Розвиток церкви, рух, стратегія, реалізація Божої волі. Багато речей є, про які я так само переживаю і турбуюся. І я почав довіряти Господу більше і більше. Замість страху, замість того, що сковує і що бере в якісь такі цупкі обійми, я почав довіряти все в руки Господа. Просто дрібниці. Я не хочу бути зараз теоретичним, друзі. Тому я кажу практичні речі. Просто якісь щоденні дрібниці довіряти в руки Господа. І я побачив, як Він діє в цих щоденних, банальних, таких, що просто часто не хотілося Господа нагружати такими речами, навантажувати такими дрібницями. І хочу прочитати вам ще одне чудове місце, яке я люблю ще з мого молодого християнського віку. Це до Римлян 8 розділ, 2 вірш. «Бо закон Духа, що дає життя, звільнив мене від закону гріха, що веде до смерті». І я побачив, що цей принцип, коли я почав довіряти все в руки Господа, почав працювати в моєму житті. Закон Духа дає життя. Що він робить? Він дає життя. Що таке життя? Це страх, це смерть. Страх веде до смерті, страх сковує, страх паралізує. Бог, який в мені, оживає, оживлює мене. І закон Духа дає життя. І він звільнив мене від закону гріха, що веде до смерті. Закон Духа, який дає життя. І просто теоретично знати це місце. Воно не буде діяти в твоєму житті. Треба працювати над собою. Треба навчитись довіряти Господу. І якщо ти хочеш отримати життя в самих важких обставинах, в Біблії багато написано про суху землю, написано про пустелю, написано про голодних, написано про спраглих, про людей з нестачею. І Бог покриває цю нестачу. І що ж це таке, коли Бог приходить в моє життя? Перший його прихід – це покаяння. Це віддати себе в його руки. Але ж будні залишаються, які були. Обставини залишаються, оточення залишається. І другий етап – це навчитись бути частиною Божого царства на цій землі. Бути частиною його плану на цій землі. Тобто твоїм покаянням і наверненням від грішного свого шляху і напрямку – це тільки частина. Твоїм покаянням не зміняться всі обставини. Ти навпаки прийдеш до тих обставин лицем до лиця. І багато людей кажуть, було в мене все плюс-мінус добре, я покаявся, прийшов до Господа і стало погано. Так, тому що ти як дитина, яка виросла і яка може вже взяти відповідальність. Взяла відповідальність за своє життя. А відповідальність – це рішення, це помилки. Це реакція на свої помилки. Це відповідальність. І я закликаю тебе, щоб в тебе в житті не було страху, щоб в тебе в житті не було переліку, ступора і не було депресій, зв'язаних з цими чинниками. Перейди на другий рівень. Знайди себе в Божому царстві. Почни ділитися тим, що ти отримав від Нього. І всі механізми запустяться в твоєму житті.
механізми, які багато християн, які після покаяння прожили десятки років, кажучи з Господом, насправді не прожили з Господом і не відчули Господа. Вони прожили чинно і благопристойно для Господа, а Господу треба реальні взаємовідносини. Якщо б ваші діти поводили себе чинно і благопристойно, але ви не мали б з ними близькості і не знали їхнього серця, а знали, що це просто виховання і що це через силу робиться. Я б не хотів би такого послуху. Я б хотів би краще, менше послуху. Краще, щоб мої діти навіть сперечались чи перечили мені часто, але щоб мати живі, реальні взаємовідносини. І, на жаль, багато християн не переходить на цей рівень живих, реальних взаємовідносин з Господом. І тому люди при перших якихось таких страхах, проблемах, переживаннях відходять від Господа. Часто християни опускають руки, тому що вони не підготовились в період юнацтва свого і залишились в дитинстві, не підготувалися до якихось викликів, які важчі, ніж ті, до яких вони звикли, і які Господь замість них вирішував, як батьки замість дітей. Тому не зупиняйся, не залишайся дитиною. І тоді закон Духа буде давати тобі життя. Закони росту є в природі, є в фінансах, є в бізнесі. Примноження. І так само є в коронавірусі, який примножується і поширюється. Вони працюють як і в хорошому, так і в поганому. І те, що ти будеш відштовхувати ці закони і не хотіти розуміти, не звільнить тебе від відповідальності і від плодів, які прийдуть. Плоди бездіяльності – нуль. Плоди глупства і немудрості – мінус. Плоди ходіння в Господі за Господом принесуть плюс обов'язково. І прийде життя в твої обставини, в твої події, в твої взаємовідносини, в твій бізнес прийде життя. І ти будеш звільнений від закону гріха і смерті. Ти будеш звільнений від закону смерті, що веде до смерті. Ти отримаєш два таких великих плюса. Перше – перспективу життя замість перспективи смерті. І друге – щоденні благословіння і підтримку від Господа. Замість перспективи смерті і щоденного страху, щоденної депресії. Тобто Господь має для тебе план. Він заготовив для тебе все найкраще. Чому ти ще не в тому плані? А якщо ти в тому плані, поділися своїм ближнім сьогодні. Перетелефонуй, напиши в месенджері, тому що люди потребують Господа. Неси його до людей і пускай хліб по водах. І пройде час, пройдуть дні, і ти отримаєш теж. Коли ти будеш примножувати не страх, зв'язаний з хворобою, не страх, зв'язаний ще з якимись обставинами, з економічною ситуацією і з тим, що зараз так актуальне, воно є. Не посперечаєшся. Сій правильні речі, що Господь, Бог над природою, над висотою, над глибиною, над царством темряви, над всім. Господь вище всього, вище всіх імен, вище всіх обставин, вище всіх процесів. Він цар царів і пан панів. Поширюй цю новину, а не кількість загиблих, кількість інфікованих. Не розказуй про дірки в бюджеті, кількість недозароблених мільярдів гривень.
без тебе багато розкажуть. Сій хороші речі. Коли ти будеш сіяти хороші речі? Коли ти будеш жити ними? Починай жити ними і сій хороші речі. Хай Бог тебе благословить в цьому. І давайте зараз помолимося. Закрийте очі. І всіма фібрами душі, всім розумом і всім серцем зверніться до Господа. Дякуємо тобі, Господь, за слово, яке ти даєш нам, за підбадьорення, яке ти даєш нам, за слово, яке завжди актуальне від тебе для мене, і я вірю, що для моїх друзів, братів, сестер, людей з церкви, прихожан і людей з інших церков, і просто слухачів, які випадково, можливо, дивляться це відео. Ти маєш план для кожного, Господь, і ми просимо, щоб ти реалізувався в наших життях, тому що з тобою життя стає благословенним, бо воно має два напрямки. З'являється ціль, і ми відчуваємо щоденну підтримку. Замість депресії і страху, і перспективи, негативної перспективи смерті. Ми віддаємо все в твої руки, Господь. Ми дякуємо тобі за все. Ми величаємо твоє ім'я. Бога Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Амінь. Брати і сестри, нагадую вам, щоб ви відвідували наші сторінки в соцмережах і на каналах, в Телеграмі, в Вайбері, в Ютубі, в Інстаграмі. Шукайте їх в описі до цього відео. І будьте благословенні. Бог нас любить, і Він хоче, щоб наші життя були благословенні. Вони не будуть легкими, але щоб ми були благословенні в ньому і мали перспективу. То хай так буде в ваших життях. Амінь.